Взимку хочеться літа, а влітку – зими. Пані Людмила ділиться. Холодів не боїться, хоча тепло любить більше. Помню це, Боже, коли це було, я вже не пам'ятаю, -27. Ой, то погано було. І дихати було важко, на роботу біжиш. Ну, це коли воно було? Це років 30, може, більше назад. У Дніпрі вже кілька днів. Мороз, сніг і сильний вітер. Тож обмороження та переохолодження можуть статися з кожним, каже жінка. Оділа шубку, оділа шляпку, оділа теплі сапожки та йду собі. На вулиці -12. Головні елементи образу – шапка, шарф та теплі рукавиці. Як переносять холоди дніпряни та як утеплюються, аби уникнути обмороження? Зараз дізнаємось. В принципі, в мене багато термоодягу і в моїх батьках також багато термоодягу. Тому, ну, одягаємо термоодяг. Я тільки що зустрічала екстремала без шапок. Так що, кожному свою. Без шапки вийшла на вулицю Вікторія. Дівчина каже, на холод реагує спокійно, тож майже ніколи не утеплюється. Виявилося, що не так холодно, але я зрозуміла, коли вийшла на вулицю, вже, що треба було б шапку надіти. Фахівці кажуть, взимку обов'язково потрібно одягати термобілизну, теплі шкарпетки та верхній одяг за сезоном. Це потрібно, аби уникнути обмороження. Планувати потрібно свій маршрут, щоб не було такого, що ви стоїте довго на зупинці, чекаєте транспорт або там відкопуєте довго машину. Тому це таке загальна рекомендація. Що стосовно одягу, ну, одяг має бути багатошаровим. Цих рекомендацій дотримується Інна. Жінка каже, на вулиці буває досить часто, бо потрібно вигулювати собаку, тож одягає. Теплий одяг, шерстяний прийму переважно. Це теплий домашній одяг або гарячі напої, ну, вода переважно гаряча, вона дуже, дуже допомагає зігрітися. Основними ознаками переохолодження є тремтіння тіла і кінцівок, нечітка мова або бурмотіння, повільне поверхневе дихання, слабкий пульс, холодні руки, намагання їх розтерти та зігріти, а ще сонливість або відчуття сильної втоми. Медики кажуть, від початку року тільки до однієї з лікарень Дніпра звернулося понад 20 людей з ознаками переохолодження. Фахівці наголошують, якщо ви відчули якісь симптоми обмороження, варто знаходитися в теплому приміщенні. Далі активно вигрівати не треба, тобто там ніяких ванн гарячих або душів. Достатньо загорнутися в теплу ковдру, піддіти якийсь теплий одяг. Можна пити теплий, не гарячий напій. Синоптики кажуть, мороз триватиме протягом тижня та холоди дніпрян не лякають. Переживемо. Це не саме страшне. Саме страшне, щоб спокій був в Україні. Оце саме, а це все ми переживемо. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».